Доброго раночку, любі глядачі, в ефірі, як і завжди, о 7 для вас розпочинає роботу вся наша команда інформаційно-розважальної програми «Ранок Одеси» і я її ведуча Тетяна Сільвестрова. Отже, чекаємо на ваші телефонні дзвінки та на ваші коментарі під нашою онлайн-трансляцією. Про погоду, друзі. Сьогодні синоптики обіцяють від мінус 1 до плюс 4. Зранку до самого вечора небо в Одесі буде приховано за хмарами, але без опадів. За останні 130 років, 11 грудня, була зафіксована максимальна температура – це близько 13 градусів тепла у 1960 році та мінімальна – мінус 14 у 1968. Детальніше про прогноз погоди та про новини вже через півгодини від наших кореспондентів Бюро новин «Факти». Сьогодні до нас завітають справжні майстри, які є авторами незвичайних новорічних ялинок. Це учні 2 класу навчально-виховного комплексу гімназії номер 7 разом з їхньою вчителькою Тетяною Ткаченко. Потім з режисеркою стрічки «Вірю» чекаю «Молюся», Катериною Стрельниковою та оператором стрічки Дмитром Панковим поговоримо про найболючіші теми, які вони підіймають у своєму документальному фільмі. Це долю зниклих безвісті та полонених. А ближче до 9:00 у нашій студії з'являться художниці Мар'яна Брюханова та Світлана Михайлевич, які нещодавно презентували акварельний календар, де на кожній сторінці ви зможете впізнати найвідоміші та наймальовничіші куточки Одеси. Ну а поки ви просинаєтеся, готуєте собі чашечку чаю чи ароматної кави, для вас найкраща українська музика. Стало
сталося, що ангелам вдалося не все. Дякуємо Святославу Вакарчуку, що допоміг нам прокинутися, але не йти на ранкову руханку ми не зможемо, адже ранок повинен бути бадьорим. На нас чекає наша фітнес-тренерка Катерина Друзяк. Доброго ранку! З вами знову Катерина Друзяк, і ми розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочнемо з того, що ми зробимо подих. Руки догори, донизу. Подих. І донизу спускаємося. Знову подих. Повними грудьми. Подих. Добре. Розгортаємось. Будемо робити стрибки. Один. 10 стрибків. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9, 10. Хто не може робити стрибки, опирається на якийсь стілець та робить зрозумілі вправи, сідає донизу, догори. 10 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Подих. Зробимо гімнастику для м'язів грудей. Розпочнемо. Спочатку обертаємо руки. Один. Подих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, закінчили. Перейдемо до наступної вправи. Один, два. Будемо повторювати 10 разів на кожну ногу. Три, чотири, п'ять. Можна робити цю вправу, спираючись на стілець. На стол. 9. 10. Ще 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9.
10. Добре, подих. Марш на місці. Подих. Ще. Подих. Розтягуємось. 1. 2. 3. 4. 5. Добре. Змінюємо. 1. 2. 3. 4. 5. Ще раз повторюємо направо. 1. 2. 3. 4. 5. Змінюємо напрямок. 1. 2. 3. 4. 5. Добре. Переходимо до стегна. Робимо рухи стегнами. 1. 10. Одному напрямку, 10 другому. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Змінюємо напрямок. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре, переходимо до наступної вправи. Подих. Марш на місці. Ще раз подих. Спускаємося донизу. Тримаємося за ломілки. Тягнемо себе донизу. Робимо замок долонями. Розгортаємося. Тягнемося. Відпускаємо долоні. Розгортаємося догори. Витягуємося. Подих. Донизу. Знову подих. Донизу. Переходимо до ніг. Робимо оберти стопами. 10 в одному напрямку. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до іншого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Знову подих, марш на місці. От піднімаємося догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, робимо глибокі подихи. 1, 2, тягнемося до гори. 3, руки залишаємо зверху. По діагоналі тягнемося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо руки, робимо подих. Ще один. На цьому все. Бажаємо вам гарного дня! Друзі, отже, будемо продовжувати на часі огляд соцмереж. Буксир контрабандистів на одеському пляжі став місцевою визначною пам'яткою. Буксир «Паралель», який використовували для контрабанди сигарет під час шторму 19 листопада, зазнав аварії і став місцевою значною пам'яткою. Ось ми бачимо, він притягує до себе натовп, що гуляє пляжами Одеси. Одесити роблять селфі та на тлі буксира, власне, і обговорюють його подальшу долю. Ось як це відбувається. Нагадаємо, що буксир зазнав аварії, зіткнувшись з сигаретною баржею, яку тягнув до Болгарії. Екіпаж
заявив після порятунку, що прямував до Скадовського. Але вранці хвилі перекинули буксир через хвилеріз в районі пляжу Дельфін, а баржу викинули на берег в районі Чорноморки. Забрати буксир до порту не можуть через хвилеріз. До того ж, є побоювання розливу палива і масла з пошкодженого машинного відділення. Як просувається справа з пошуком і затриманням організаторів контрабанди, все ще невідомо. Прес-служби відомств, які цим займаються, досі мовчать. Також невідома подальша доля вантажу, який чомусь таємниче розвантажили на причалі СРЗ звичайним автомобільним краном, а потім мільйони пачок сигарет відвезли на приватний склад в «Авангарді». Будемо слідкувати. Наразі, якщо хтось буде гуляти, може побачити, сфотографуватися і зробити селфі. В Одесі на вулиці Пішонівській сьогодні вранці мікроавтобус провалився переднім мостом в засипану комунальниками яму після ремонту. По вулиці вже кілька днів тече вода прямо в цю яму, через що пісок перетворився в пульпу. На місце події прибули рятувальники. Ми знаємо, що у нас чомусь дорожні служби починають ремонт, коли чи йде дощ, чи сніг, чи якісь такі не дуже гарні природні умови. І, власне, розпочинається ремонт. У мене біля будинку, де я живу, схожа чимось була ситуація, не так сильно провалилося, але ремонт жвавішав, коли пішли ось ці сильні дощі, одразу привезли і техніку, і ремонтувальники, всі були у роботі. Продовжуємо. Тролейбуси повернуться на Рішельєвську в кінці грудня. Про це директор управління дорожнього господарства Одеської міської ради Андрій Шмагало повідомив під час апаратної наради. Ремонт Рішельєвський почався восени 17-го року. Там ремонтують тротуари, заново проклали кабельну каналізацію, встановили нові опори контактні мережі і зовнішнього освітлення. А з листопада 18-го року в зв'язку з ремонтними роботами змінилася схема руху тролейбусів, що курсують центром Одеси. Одеський міський голова зазначив, що багато хто цікавиться в ньому, чому роботи проводяться так довго. Він пояснив, що подібні роботи на цій вулиці проводяться вперше і вимагають комплексного підходу. Дорогі одесити, потрібно ще трохи потерпіти, зазначив він. Андрій Шмагало проінформував, що тролейбуси по вулиці Рішельєвській планують запустити 20 грудня. Одеситів просять повідомляти про брудні машини. Через недбале ставлення деяких забудовників до чистоти міста вулиці перетворюються на справжнє болото з бруду. Тим паче, скоро прийде наша одеська зима, де не стільки снігу, скільки бруду. Про це стало відомо в ході апаратної наради в мерії. Власне, не про те, що скоро прийде зима, а про те, що забудовники ось так недбало ставляться до чистоти міста. Так, наприклад, зараз, що відбувається біля будівництва на вулиці Єврейській, 3. Ми проводимо постійні перевірки з цього приводу. Три мийних комплекса на будівництва, в тому числі на вулиці Єврейській, 3. Однак найчастіше машини в них не миють, зазначив директор департаменту муніципальної безпеки Віктор Кузніцов. Якщо ви бачите, що по вулиці рухається немита машина, або вона перевантажена, із кузова сиплеться сміття, фіксуйте ці випадки і повідомляйте про них в міські служби. Ми негайно будемо вживати відповідних заходів, зазначив Геннадій Труханов. Також мер звернув увагу на інше джерело бруду. За його словами, пил з вулиць потрапляє на газони. Рівень землі там підіймається і потім при дощах змивається на мостову. Геннадій Труханов доручив при проєктуванні газонів звертати увагу на висоту поребриків клумб і газонів, щоб бруд не змивався на вулиці. Отже, давайте допоможемо нашим комунальникам, будемо повідомляти, щоб місто було чистіше. В одеському пологовому будинку номер 7 почала працювати цілодобова гаряча лінія для вагітних жінок і молодих мам. По телефону гарячої лінії одеситки можуть отримати консультацію кваліфікованого фахівця з усіх питань, пов'язаних з веденням вагітності, постановкою на облік, підготовку до пологів, лікуванням гінекологічних захворювань. Також жінки, які народили дитину, можуть проконсультуватися з питань годівлі та догляду за малюком.
Два автомобілі амбулаторії з командами лікарів-фахівців проводитимуть виїзні прийоми в сільській місцевості в районах області. Проєкт «Мобільна поліклініка» презентував сьогодні глава Одеської міської адміністрації Максим Степанов. За його словами, амбулаторії на колесах будуть об'їжджати села і селища області за встановленим графіком, а пройти УЗД, мамографію і обстеження у фахівців області кардіології, офтальмології, гінекології, ендокринології зможуть безкоштовно, друзі, всі пацієнти у напрямку свого сімейного лікаря. При необхідності обіцяють задіяти можливості телемедицини. Перша хвиля оглядів повинна охопити близько 20 тисяч жителів в 75 селах. Отже, будемо сподіватися, що така практика, вона стане популярною, стане вживаною, і більше таких мобільних поліклінік з'являться в області. В області до Нового року заготували вже понад 20 тисяч ялинок та сосен. До Нового року залишається менше місяця, а тож у лісгоспах Одещини готуються розпочати продаж святкових дерев. Маркуються стовбури та чіпляються стікери з кодами, ось ми бачимо зараз на екрані. Все, щоб на ринок потрапили дерева, які офіційно готують до продажу. Лісничі кажуть, що цього року неабиякий попит мають новорічні дерева із землею, бо їх можна потім висадити в ґрунт. Чіпляємо стрічку, щоб було видно, що це офіційно зрізана ялинка. Її можна перевірити на сайті, де ви її купили, в якому лісництві, в якому лісгоспі, пояснює працівник Великодолинського лісництва Сергій Грабовий. Ось зараз ми бачимо, як це відбувається, як кріплять стікери та вантажать ялинки. Продаж ялинок і сосен без чіпів заборонений, ще раз наголошують. Якщо немає чіпа, клейма, можна вважати, що ялинка заготовлена браконьєрським шляхом. Вона може бути екологічно нечиста, завезена із забрудненої території, наприклад, Прип'ять та Чорнобиль, наголошує головний лісничий ДП Одеське лісове господарство Роман Петренко. Пні від зрізаних дерев у подальшому будуть природними добривами. На Одещині до Нового року заготували понад 20 тисяч ялинок та сосен. Проте з кожним попитом, як вже я казала, з кожним роком користуються попитом живі дерева з корінням, бо після новорічних святкувань їх можна висадити у ґрунт. Отже, якщо ви плануєте ялинку, можливо, варто замислитися і купити саме таку. Якщо сосна двометрова коштує 200 гривень, то з грудкою буде коштувати вам 260. Посадять землю, і вона буде і в цьому році, і в наступному, і через 5, тільки вище та краще. Проте у лісгоспі застерігають, як тільки но вдарять морози, викопувати дерева з землею вже буде заборонено. Отже, поспішіть або слідкуйте за прогнозами погоди, якщо ви в цьому році запланували собі справжню живу ялинку. Ударними темпами на Ланжероні будівельники закінчують зводити бетонну коробку нового готелю під виглядом центру Дельфінарії. На даний момент вже готово 5 поверхів будівлі. Готель почали будувати на початку літа, і будівництво відразу викликало хвилю критики та протестів активістів, які стверджували, що у забудовника немає всіх документів. Співвласник мережі дельфінаріїв «Немо» і одеський депутат Андрій Кисловський відповів їм, що документи в порядку, і продовжував будувати, не показуючи необхідних активістам документів. На будівництві було кілька інцидентів. Громадськість проводила акції з демонтажу паркану, щоб привернути увагу до суперечливості будівництва. Щоб привернути увагу, власне, правоохоронців та прокуратури, але ті не виявляли зацікавленості в перевірці, заявляючи, що все законно. Отже, ми будемо слідкувати за подіями. Ви також дивіться, що там буде далі, слідкуйте за нашими випусками новин. В Одесі на селищі Котовського закінчили монтувати скульптуру «Кохання», виконану в силуетній техніці з металевих труб. Ось ми можемо бачити. Усередині дорослої пари, що сидить спиною один до одного, знаходяться фігури дітей, виконані з пластика. Вони тягнуть долоні один до одного. Усередині скульптур дітей встановлене підсвічування. Ну,
така філософська думка, що це якщо дорослі, ось вони посварилися, вони не можуть знайти спільну мову, але дитина всередині дорослої людини, звісно, вона готова йти на компроміс, готова йти на примирення. Як повідомив автор інсталяції, художник Олександр Мілов, залишається лише невелике допрацювання. Нагадаємо, що скульптура ось ця була вперше встановлена на фестивалі Burning Man. Ну і наразі ось така вона з'явилася у нас в Одесі. Світильники, які створює одеська художниця, показують в Парижі на щорічній виставці Paper Inside. Таку виставку влаштовують тільки раз на рік, запрошують тільки найцікавіші паперові проекти. В цьому році запрошення надіслали одеситці Юлії Яланжі, про що вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбуку. Тепер створені в Одесі дивовижні світильники з паперу поруч із загальновизнаними світовими законодавцями інтер'єрної моди. Отже, скоро до цих світильників приєднається і наша одеситка. На екрані ми бачили декілька з її робіт, будемо бажати їй успіху. В Одесі покажуть мюзикл «На льоду» за мотивами безсмертної повісті Гоголя. 12 січня в Одеському палаці спорту покажуть прем'єру мюзикла «На льоду» «Ніч напередодні Різдва». В основі вистави містична повість Миколи Гоголя. Супроводжують дійство буде симфонічний оркестр Харді. На льодовій арені перед глядачами виступлять повітряні гімнасти, які покажуть циркові номери, льодові акробати та спортсмени-фігуристи. Друзі, на цьому ми перериваємося на невеличку рекламу. ДИС – первый порт Украины. Крупнейшие работодатели Одесского региона приглашают на работу. В связи с вводом новых мощностей в порт ДИС требуются работники. Мы ищем докеров, железнодорожников, электромехаников и других специалистов. ДИС – это официальное трудоустройство, рыночная зарплата, медицинское страхование, комфортные условия труда. Присоединяйтесь к команде лучших. Больше подробностей на сайте tis.ua в разделе «Работа в компании» или по телефонам 0482-300-768, 067-55-66-331, 073-171-55-00. Отже, друзі, продовжимо огляд соцмереж. Я щойно казала про те, що буде мюзикл «Вій» на ковзанах у Льодовому палаці. Мюзикл подарує глядачеві зустріч зі знайомими персонажами. Отже, красуня Оксана, закоханий у неї Вакула, чарівна волелюбна Солоха, чорт і інші герої, всі вони стануть на ковзани. Отже, це треба побачити на власні очі. В Одеському зоопарку з'явилися нові мешканці – самка страуса та африканський бізон. Тварин привезли минулого тижня з Київської області, зараз ми можемо бачити їх на екрані. Вони вже адаптувалися до нового місця і охоче виходять до відвідувачів. У зоопарку розповідають, в наступному році звіринець планує придбати ще два страуси і пару бізонів, щоб отримати потомство. Самка бізона обійшлася зоопарку в 84 тисячі гривень, а страус – в 14. З тваринами все добре, ми їх кілька днів тому привезли, вони дуже швидко адаптувалися, їдять добре, проблем ніяких немає. Перенесли переїзд нормально, вони на експозиції, на них можна подивитися, розповів директор Одеського зоопарку Ігор Беляков. Отже, у кого сьогодні вихідний і ви не знаєте, що робити, треба завітати до Одеського зоопарку та подивитися на страусів та бізонів. Отже, нагадую, що дуже скоро в нашій студії з'являться справжні майстри, які є авторами незвичайних ялинок. Це учні 2 класу гімназії номер 7 разом з їхньою вчителькою. А наразі настав час випуску новини. Я передаю слово своєму колезі Кирилу Кирееву. Кириле. Доброго ранку, Тетяно. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Кириле, доброго ранку. Рада тебе бачити. Скажи, будь ласка, чи готуєшся ти вже до нового року? Ну, ще так, потрошку, тільки починаю готуватись. А як ти, ну, що тобі більше подобається? Штучні ялинки чи справжні ялинки? Чи справжні ялинки, які в ґрунт можна потім висадити?
Ой, Тетяно, ну звичайно, справжня ялинка мені подобається більше, хоча мені буває і шкода, бо вона така маленька, а її зрізають, і вона вже помирає, але і вона стоїть в теплій хаті. Так. Голочки потім опадають. А ти найчастіше ставиш справжню ялинку, так, в себе? Ну, ти знаєш, останні роки вже було так, що ми ставили штучну ялинку. Штучну. Я, напевно, вже років 4-5 не ставив справжню. О, така гарна традиція. В мене також штучна ялинка. Я знаю, що в тебе там є кіт, якого звуть Северус, чи ще він є в тебе? Звичайно, є. Я не знаю, можливо, це ну, тебе порадую. Я буду в цьому році прикрашати ялинку в стилі Гаррі Поттера. Можливо, ти мені даш свого кота, щоб він якось атмосферу таку зробив. Тетяно, мого кота так любить моя дружина, що я навіть не знаю, як це у нас здасться, щоб його тобі. Ну, давай і дружину. Хай приходить. Вона також полюбляє Гаррі Поттера. А буде таке спільне свято Нового року з моїм котом і твоєю ялинкою. І да, ну і твоєю дружиною, якщо якби вона не віддасть кота, то вже вийде так, що її треба запрошувати. Ох, Тетяно. Ну ти подумай над моїми словами, порадься з дружиною. Я подумаю над твою пропозицією, добре. Чекаємо на новини від тебе. Дякую, Тетяно. Отже, новини. Об 11 годині у Київському райсуді Одеси продовжиться розгляд справи Максима Литвина. 37-річного чоловіка обвинувачують у жорстокому поводженні з тваринами. На минулому засіданні свідчення давали Валентина Смаровоз та Ірина Дмитрієва. Остання стверджувала, що обвинувачений телефонував їй із погрозами. Чого так? Я знаю, де ти живеш, я можу приїхати і розбити тобі голову. Це вже після того, як ви забрали рижого кота. Так. Я возвращалась домой в этот день, первого числа. Я не знаю, что хотел сказать дальше, но как-то слушать было достаточно неприятно. Я просто выключила телефон, заблокировала окно. Це перший раз я почув, то звичайно не є добре, якщо це було так. Допит обвинуваченого, дебати сторін та винесення вироку призначили на 19 грудня. Нагадаємо, Київський районний суд Одеси обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Раніше у Максима Литвина було 4 судимості за крадіжку, грабіж, зґвалтування та вбивство. За інформацією прокуратури, в разі доведення вини чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Одеса готується до новорічних свят. Про це повідомляє Одеська міська рада. З початку тижня фахівці Одеськміськсвітла проводять ремонт і відновлюють непрацюючі ділянки світлодіодної ілюмінації. На екрані ви бачите, як це відбувається. Головну ялинку Приморського району встановлюють по вулиці Дерибасівській. Вона складається з 300 живих сосен, її прикрасять світлодіодними гірляндами, сніжинками і кулями. Світлодіодні розтяжки традиційно встановлюють через пішохідну частину вулиць Пушкінської та Дерибасівської. Ялинку на Думській площі встановлять напередодні Дня Святого Миколая. По срокам все украшення городське має бути закінчено к 19 декабря, к Дню Святого Миколая. Поэтому предприятие работает очень в сжатые сроки, в основном в ночное время, потому что днем очень много людей, очень много техники. Поэтому, может быть, оно и незаметно, подготовка к празднику, но оно идет, и люди будут довольны теми украшениями, которые будут выполнены. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Туман, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 9-14 метрів на секунду, в день пориви до 15-18 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса 2-4 градуси тепла, по Одеській області 1-6 градусів з позначкою «плюс». Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 6-7 градусів, атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря в день в районі 80%. Схід сонця о 7 годині 29 хвилин, захід о 16:11. На автошляхах області вранці місцями туман. Видимість обмежена 200-500 метрів.
Наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колезі Тетяні Сільвестровій. Тетяно? Так, Кирило, слухаю тебе, бач. Хотів тебе спитати, а тобі Новий рік подобається більше зі снігом чи такий, щоб сухо було? Ну, звісно, дуже подобається, коли є такий сніжок, щоб ялиночки, які в нас тут є в Одесі, ще ніхто їх не зрізав, вони були у сніжку, щоб дерева такі були сніжні, але не дуже полюбляю холодну погоду. Мені б так, щоб після Нового року, то одразу в травень. А, ну так, так відсвяткували Новий рік і вже, щоб такі листочки вже з'являлися. Так, одразу після сніжку, вранці 1 вже січня, вже квіточки, листочки. Ну, я розумію. Ну, ти як справжня жінка, ти така хитра. Дякую тобі, буду розцінювати це як комплімент. Отже, зустрінемося з тобою через півгодини. Побачимось. Друзі, наразі будемо продовжувати. До нас в студію зараз завітають майстри, про яких я вам говорила, а поки ми на них чекаємо для вас кліп. Yeah.
Отже, друзі, будемо продовжувати. Для тих, хто тільки не увімкнув телевізор, нагадую, що ви дивитесь інформаційну розважальну програму «Ранок Одеси». Ми працюємо для вас наживо, чекаємо на ваші телефонні дзвінки та на ваші коментарі під нашою онлайн-трансляцією. Як я вже казала, лісгоспи готують ялинки до Нового року, але останнім часом, на щастя, все більше з'являється бажаючих прикрашати на Новий рік штучні ялинки. Ну, як я, як мій колега, сподіваюся, як більшість наших глядачів. У мене зараз в гостях великі спеціалісти зі створення незвичайних штучних ялинок. Це учні 7-ї гімназії та їхня вчителька Тетяна Ткаченко. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку вам всім. Ось тут вже у нас був майстер-клас від Єлізавети, що треба посміхатися. Звичайно. Оце перше правило, коли ви знаходитесь на телебаченні, так? Так. Ось таке. Як з'явилася, Тетяна, до вас питання, як з'явилася ідея, хто ініціатор взагалі ось такого, що це було, це фестиваль чи це конкурс був? Багато років гімназія готується до Нового року. Весь грудень місяць в гімназії твориться чудосія. Твориться. Спочатку прикрашаються вікна. Вікна прикрашаються такими гарними, ніжними візерунками, що ти, твій клас на другому поверсі, а ти десь йдеш на третьому, вже починається урок, а ти не можеш ще піти на свій урок, тому що ти задивляєшся на якісь творіння батьків, вчителів, дітей, які вже... В школу захотілося до вас. Запрошуємо, запрошуємо. Потім діти розучують пісні. І коли ближче до Нового року, кожний клас співає різдвяні пісні. Так, діти? Всі класи в минулому році співали одну пісню, а ми співали аж три. Да? Три пісні. І найбільше дітям подобалось чомусь про бабу Ягу. Далі відбувається теж таке чудо, як створення штучної новорічної ялинки. Ну, це справжній да. Багато років гімназія таку ідею створює, що перш ніж купити ялинку на базарі, яку знищили, творять родина. Хто, во что гораздка, говорят по-русски, створює ялинки. Ялинки створює кожна сім'я по-своєму. Бо кожна людина, кожна дитина – це творіння своїх батьків. І що вони бажають побачити в себе вдома, на конкурсі штучних ялинок і відтворюють у таку чудосію. В гімназії цього року зроблено до 200 ялинок. Ми не могли привезти усі 200. Ми привезли декілька ялинок, але я хочу, щоб діти мого класу розказали, як вони відтворювали ці ялинки. Бачите, у нас тут справжній ліс. Тут є ваші ялинки, так, вірно? Так, Каріночка, є твоя ялинка. Ну, візьми її. А, покажи, будь так обережно. Ось це твоє. Давай ми її так обережненько візьмемо. Ось така. Ти робила сама чи присідай. Ти робила сама чи ти робила з батьками, з вчителями? З батьками. З батьками. Угу. Що тут, що це таке використане? Якісь такі? Це амарант і фетр. Ага, я думала, що то цукерки. Ні. Ну розкажи, як ви зробили. Так. Спочатку нам тато залив у паперовий стаканчик кіпсову суміш. Потім ми зробили з картону конус, обгорнули його зеленим фетром, з гарячого клею ми зробили, з блискучого феймарана ми зробили такі равлики, так? Равлики. Потім приклеїли на верхушку пухнасту кульку та вставили її на гілочку. Ось такий, наче, така якась шляпка якогось. Ось ельфа мені трохи нагадує. І ялинка? І ялинка. І ялинка. Так, зрозуміла, я обережно ставлю. Так. Чиї тут Нікіта, ще є? Ти Микита, розкажеш? Давай, Микита, яка твоя ялинка? Ну так обере. Ось така. Ага, ось така вона блискуча. Що це таке? Це
Це переливашка. Вона переливається, і якщо її... Так. А ну, продемонструй. Боже, яка... Ну, це справжнє диво. Це ялинка двох кольорів. Да? Це наче сніг трохи вже випадає тут у нас в Одесі. Зранку одного кольору, з вечора іншого, так? Це твоя була ідея чи батьки підказали? Батьків. Батьки підказали. Скільки часу робили таку ялинку? Це мама робила, я... Ти тільки якби... присутній був. Наснагу таку творчу давав. Добре, тоді став свою ялинку. Ось так. Так. Глорія, твоя ялинка яка? О, ох, це трохи ліс у нас тут такий живий. Є. Так. Розповідай, це якась у тебе така подушка? Ми з мамою шили подушку, потім пуговички пришивали, а потім взяли стаканчик від мороженого, потім приклеїли палочку вот эту, потом бантик і подушку. Тобто після нового року і прикрасила. Після нового року ти можеш використовувати як подушку, так? Можна. Зручно брати у школу друзі подушку. Ось такий можна. Зручний момент. Спочатку ялинка, потім... Так, Єлизавета, чи є тут твоя ялинка? Я не робила. Ти не робила? Так, але вона... є дуже... радісна те, що 7-ма гімназія таки такі красиві ялинки зробили. Ось, наприклад, з олівців. З олівців, так. Діти помалювали, а потім вони не викидали олівці. Залишки олівців, залишки олівців. І зробила ось таку прекрасну ялинку. Вона дуже креативна і вона мені сподобалась найбільш. Ось так, ось така Єлизавета, піар-менеджер ялинок. І ще так. Мені ось дуже сподобалася ось ця ялинка, тому що як до такого можна домислитися. Домислитися. Ложки покрасили у зелений колір, а потім зробили ялинку і приклеїли ось такі гарні прикраси. Слухай, я тобі зізнаюся, я навіть спочатку не зрозуміла, з чого ця ялинка була зроблена. А ми потім теж придивилася, воно ж ложки. Да. Зелені. Да. Пластикові. Оце фантазія в дітей та батьків. Да. А оця? Одеська. Ялинка русалоньки. Одеська. Ну це ось для доброї господині, бачите, можна і лавровий лист, і ну всі ставлять ялинку в залу, але на кухні теж дуже приємно господині, коли в неї теж на кухні є своя ялинка. Так, тут навіть є макарони, я дивлюся. Так, можна, дивлячись, яке блюдо ви готуєте, може лаврушечку відірвати, а може якусь макаронку. Дуже духмяна ялинка. Так, і тут я бачу ялинка, ось ця в нас величенька, також ми покажемо, вона з... Це взагалі макарони. Макарони, теж макарони. Так, макарони. Якщо хто не боїться, можна потім зварити, і буде такі вони яскраві. Буде новорічне блюдо, бо воно буде блискуче. Страва, бо воно буде блискуче. Ось така ялинка, тут ще безліч, тут і з пір'ям. І все, і ще там... Паперові серветки. Вони дуже класні, мені дуже сподобалося. А вдома ти прикрашаєш твою штучна ялинка чи справжня? Штучна. Штучна ялинка. Є улюблені прикраси в тебе? Чи? Які? Тобі подобаються шари чи якісь фігурки, що кульки? Шари. Ага, є таке. Отже, ми так трохи провели екскурсію нашим лісом. Яка подальша доля цих ялинок, куди вони підуть? Вже був конкурс в гімназії ялинок. Далі, в п'ятницю, ялинок чекає благодійний ярмарок. Це наводить родини на те, що можна на ярмарку прикупити ялинку і вже не купувати справжнє дерево. І вона вже прикрашена. Діти, гроші, зібрані на благодійному ярмарку, йдуть дітям хворим на рак. А в нас їх п'ятеро. Я вже в гімназії працюю 6 років.
не хочу плакати, але всі зібрані гроші йдуть на лікування цих дітей, і вони всі живі. До сих пір. Отже, друзі, хто хоче долучитися, і це, ну, бачите, це дійсно справа, яка допомагає, не лише на словах. Да, да, ось да. Тільки обирайте ялинку, яка до душі, і можете вже і допомогти, і прикрасити. Да, і можете собі приходити в п'ятницю на благодійний ярмарок. Так, так дуже. Угу. Чи пишете ви листи до Діда Мороза, друзі? Так. Ага, пишете. Що написали? Микита, що ти писав? Я ще навіть не придумав, що. Так що нема бажання, що ти хочеш? Ну, я придумала ігрушку, але ще не писала. Угу. Глорія, Каріна, ви пишете, що? Це секрет. Це секрет. Глорія, в тебе теж секрет? У мене теж секрет. Ось так. А ви пишете на Новий рік чи на Миколая? Пишете до Миколая щось? Я на Миколаю пишу. Угу. Приходить Миколай? Приходить? Подарунки приносить? Так, Минулому. Да. На ту неділю буде во вторник уже Миколай. Угу. Вони вже все знають. Коли. Тетяна, до вас приходив Миколай? Приходив, да, приходив. Але в мене ще є бажання. В мене багато бажань, бо в мене багато дітей. Я кажу, багатодітна мама. Я зрозуміла. Єлизавета, ти пишеш листи? Так. Тебе також секрет? Ні. Ні. Ну, давай. Я дуже хотіла, щоб в мене була піжама з єдинорогом. Угу. Ось таке практичне бажання. На Новий рік. Чи на Новий рік. Угу. Друзі, з яких ще матеріалів ви б хотіли створити ялинку? Є бажання ось? Давай, Микита. З м'якої такої. Яка тканина, да, чи що? Угу. З м'якої тканини. Угу. Таких дуже багато. Так. Ну, очі по ній, як от ці пер'я. Так. Ну, це тканина. Угу. Є якісь ще побажання, Глорія, Каріна, якісь матеріали, чи, можливо, з чогось ви хотіли зробити з цукерок ялинку, уявляєте? Я в прошлому році так робила. З цукерок? Так. З яких такі були, кругленькі, чи як вона? Маленькі. Маленькі. Угу. Маленькі. В мене з яблук є, думаю, з горіхів ялинка. Ще так, така ідея, якщо ви будете робити наступного року. І ще невеличке таке до вас питаннячко. Чи робите ви новорічні іграшки власноруч? Робите? Так. Були? Так. Я робила це зі шерсті та пінопласту. Угу. І досі є вдома такі? Вона тільки почала робити ось такий шар зроблений. Вже до кінця доробила? Ну, і ви робили іграшки? Да. Моя мама робила. Конфетки. Цукерки. Цукерки. Не, не, мандаринки якісь, так? Да? Носочки. Угу. І в тому годі, угу, в цьому році. В тому році мама дуже багато наділа теж сапожків. Дуже-дуже много. Так, чобіток багато пошила, угу, так? Дуже дуже. Але я хотіла ще додати, що в нас ялинки залишились причеплені до стін і до дверей кожного класу. Тобто, це таке, така чудосія. Уявляєте собі ялинку? Ну, в мій зріз, да, в нас така зеленого. І вона так зі стіни, з дверей, да, росте, да, ялинка. У когось на дверях, у когось на стіні біля кожного класу гімназії. Чи можете ви мене прийняти до другого класу? Дуже будь хочу. Ласка, в нас є вільна парта. Є. Там, будь ласка. Я користуюсь службовим становищем, вже напросилася у другий клас. Це дуже гарно, бо кожний клас, це ж коли, оце одна родина, а клас, це ж багато батьків. Розумієте, скільки людей творчості думає? Да, да. В цьому році вже в нас один батько намалював зимушку-зиму, да? Ми будемо прикрашати наші двері. То, крім от бачите, малюють кожного року, кожний клас, от було завдання в гімназії зробити ялинку. Ну, біля свого класу, біля дверей. Mm-hmm. А в цьому році вже прогресує. Ну, у вас прогресує вже цілий фестиваль. Думка. Наступного, да, року це буде вже такий міський фестиваль. Ну, мабуть, ялинок. Мабуть.
мабуть. Якщо ми вже в цьому році поїхали в місто зі своїми писанками, то може, може вже скоро і з ялинками поїдемо. Дизайнерські, а авторські ялинки, штучні, які ще й не... Ну, ще призводять до того, що не використовують справжні ялинки, і вони собі ростуть в лісі і радують нас в лісі, але а не в квартирах. Чи можете ви мені, у нас залишилася хвилинка, якусь пісню? Ви казали, що ви пісню вчили минулого року. Минулого року. Якісь вже, ви ще пам'ятаєте слова? Ви можете трошечки заспівати? Ану, давайте. Ну, пісню ми ще не... Пісню ми... Стукає вікно, гостя чарівна, знову нам прийшла. Зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, завітає з грудня, зимонька. О, бачите, ще пам'ятають з минулого року. Бачите, як? Дякую вам, дякую, що такі ялинки до нас принесли, що ще й пісню заспівали, навіть поділилися своїми секретиками. Подарунками обов'язково, і ті, хто не поділилися, ті, хто залишиться секретом, обов'язково Дід Мороз принесе. І Єлизавета, обов'язково, можливо, дві піжами принесе за таку відкриту душу твою. У нас у гостях були учні другого класу гімназії номер 7. Це Микита, Глорія, Карина та Єлизавета та вчителька Катерина Ткаченко. Дякую, що завітали. Сподіваюсь, що все ж таки ці ялинки всі розкуплять і дітям допоможуть. Ось так. А ми будемо продовжувати. Наразі перериваємося на рекламу. ТІС. Первый порт Украины. Крупнейшие работодатели Одесского региона приглашают на работу. В связи с вводом новых мощностей в порт ТИС требуются работники. Мы ищем докеров, железнодорожников, электромехаников и других специалистов. ТИС – это официальное трудоустройство, рыночная зарплата, медицинское страхование, комфортные условия труда. Присоединяйтесь к команде лучших. Больше подробностей на сайте tis.ua в разделе «Работа в компании» или по телефонам 0482-300-768, 067-55-66-331, 073-171-55-00. Ще залишилося дві хвилинки до випуску новин, і наші гості, які в нас сьогодні були, вони мають побажання сказати. Так, ми хочемо... Ми хочемо привітати всіх жителів Одеси, всіх своїх гімназійних друзів. Хай земля радіє, хай любов всіх огортає своїм теплом. Хай кожна родина буде щаслива. Любові, наснаги, терпіння, натхнення, всього самого найкращого в наступному році. І щоб всі були щасливі, здорові, мира над головою. Друзі, можливо, ви ще по одному слову, що б ви побажали? Хто сміливий? Я знаю, що Єлизавета смілива, напор... Ось так, ще. А ну давай, Єлизавета, кажи. Я хочу, щоб кожна дитина у світі була найгарніша, найдобріша та була щаслива, найголовніша. І всім по піжамі. Так. І всім по піжамі. Так, Каріна. Хочу, щоб усі були здорові, діти та батьки. О, добре, Глорія. Я желаю щастя, щоб вся земля була мирна. Сім'я була здорова. Угу, добре. Микита, ти як чоловік ось це завершуєш, підсумовуєш. Я желаю, щоб у всіх був новий рік, щоб у всіх він добре пройшов. Ось так. Оце, до як речі, добра казка, так? Да? Оце, до речі, гарне побажання. Друзі, гарного вам нового року. Ми вже почали святкувати за тиждень до Миколая. Для тих, хто тільки не увімкнув телевізор, нагадую, що ви дивитеся інформаційно-розважальну програму «Ранок Одеси». Ми працюємо для вас наживо, а наразі в нас випуск новин.
Об 11 годині у Київському райсуді Одеси продовжиться розгляд справи Максима Литвина. 37-річного чоловіка обвинувачують у жорстокому поводженні з тваринами. На минулому засіданні свідчення давали Валентина Смаровоз та Ірина Дмитрієва. Остання стверджувала, що обвинувачений телефонував їй із погрозами. Чого так? Я знаю, де ти живеш, я можу приїхати і розбити тебе голову. Це вже після того, як ви забрали рижого кота? Так. Я возвращалась домой в этот день, первого числа. Я не знаю, что хотел сказать дальше, но как-то слушать було достатньо неприємно. Я просто виключила телефон, заблокувала номер. Це перший раз я почув, то звичайно не є добре, якщо це було так. Допит обвинуваченого, дебати сторін та винесення вироку призначили на 19 грудня. Нагадаємо, Київський районний суд Одеси обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Раніше у Максима Литвина було 4 судимості за крадіжку, грабіж, зґвалтування та вбивство. За інформацією прокуратури, в разі доведення вини чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Одеса готується до новорічних свят. Про це повідомляє Одеська міська рада. З початку тижня фахівці Одеськміськсвітла проводять ремонт і відновлюють непрацюючі ділянки світлодіодної ілюмінації. На екрані ви бачите, як це відбувається. Головну ялинку Приморського району встановлюють по вулиці Дерибасівській. Вона складається з 300 живих сосен, її прикрасять світлодіодними гірляндами, сніжинками і кулями. Світлодіодні розтяжки традиційно встановлюють через пішохідну частину вулиць Пушкінської та Дерибасівської. Ялинку на Думській площі встановлять напередодні Дня Святого Миколая. По срокам все украшение городское должно быть закончено к 19 декабря, к Дню Святого Николая. Поэтому предприятие работает очень в сжатые сроки, в основном в ночное время, потому что днем очень много людей, очень много техники. Поэтому, может быть, оно и незаметно, подготовка к празднику, но оно идет, и люди будут довольны теми украшениями, которые будут выполнены. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Туман, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 9-14 метрів на секунду. Вдень пориви до 15-18 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса 2-4 градуси тепла. По Одеській області 1-6 градусів з позначкою «плюс». Температура морської води в районі пляжу Ланжерон – 6-7 градусів. Атмосферний тиск – 753 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря в день в районі 80%. Схід сонця о 7 годині 29 хвилин, захід – о 16:11. На автошляхах області вранці місцями туман. Видимість обмежена 200-500 метрів. Наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колезі Тетяні Сільвестровій. Дякую, Кирило. Будемо продовжувати рубрикою «Це знають лише українці». Файне місто. Одеса. Та шикарне. Файне місто – це Одеса. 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 Тернопіль якось, так? Тернопіль. Тернопіль. Гоп-гоп, я весело. Стрибаю. Стрибаю. Співаю. Чи на гоп? О, Єва. Ой, ви, наверное, все-таки каких-то маленьких спрашиваєте. Гоп-гоп, тра-ля-ля. Співаю. Танцюю. А я співаю. Ой, летіли. Журавлі. Гуси. Гуси. Гусі. Гуси лебеді. Дикі гусі. Гусі. Дикі гуси. Ой, летіли дикі гуси, не чіпай мене даремно. Хвата. Поїзд їде. В нікуди. Поїзд їде. Їде, їде, а потім зупиняється. Колеса дзвенячі, мабуть, так якось. Поїзд їде і щось там боюся. Вона лізе. Воно лізе. Воно лізе. Тіні забутих предків. Предків.
Предків. Предків. Предків. Предків. Предків. Тіни забутих предків. Ви знаєте, як липа цвіте? Осінь прийшла, і липа скидає листя. Ой, не знаю. Не пам'ятаю. Цвіте. Цвіте? Пусть буде цвіте. Не знаємо. Цвіте. Цвіте? Цвіте чи пахне? Цвіте. Місяць по небу пливе. Лунає. Ходить. Пісню свою заводить. Заводить. Місяць по небу, зоріньки ясні. Ходить, пісню свою заводить. Ходить. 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 Пісню заводить. Настюша, давай. Тихо по морю човен пливе. У всякого своя доля. У всякого своя доля, свої, що свої? Ну, і свої заморочки. У житті. Да. Теж відомий твір, всякого своя доля. Не пам'ятаю. Перепрошую. Навіть не знаю, що відповісти. І у нас своя доля. І свій шлях широкий. Цирк? Їхав. Арена. На дроті. Цирк – це дуже добре мероприятие, тільки я боюся там льви і слони. На дроті. Якось так. На дроті. На дроті. На дроті. На дроті. На дроті. Отже, друзі, ми будемо продовжувати. Для тих, хто тільки-но увімкнув телевізор, нагадую, що ви дивитесь інформаційно-розважальну програму «Ранок Одеси». Ми працюємо для вас наживо. Чекаємо на ваші телефонні дзвінки та на ваші коментарі під нашу онлайн-трансляцію. Зараз непрості часи, переживає країна, події, новини, думки, коментарі. Настільки болючі, що іноді залишається тільки вірити, чекати та молитися. Не випадково саме ці слова стали назвою документального фільму. У нас у студії режисерка фільму Катерина Стрельченко. Доброго ранку. Та оператор і режисер монтажу Дмитро Панков. Доброго ранку. Доброго. Давайте поговоримо, про що мова саме у вашому фільмі йде. Фільм піднімає такі болючі питання, як полонені і зникли безвісті. Вже давно ми планували зняти цей фільм, ще знімаючи попередні наші стрічки, ми стикалися з ситуацією з родинами, які по довгий час розшукували своїх близьких. І ми розуміли, що прийде час, і ми до цієї теми повернемось. І на початку, в травні цього року, ми почали працювати над фільмом «Вірю, чекаю, молюся», де об'єднали дві таких великих непростих теми – полонені і зникли безвісті. Угу. Хто автор ідеї? У кого з'явилася? Ну, разом. Хто дав пошту? Разом ми працюємо над, в принципі, над кожним нашим проєктом, ми подружжя, і якось поспілкувалися і вирішили, що треба і самим розібратися, було цікаво, тому що, ну, що наш час найцінніше – це інформація. І треба доносити це до суспільства, треба підіймати ці питання, тому що про полонених ще більш-менш говорять якось і в кіно нашому, і в ігровому, і в документальному, а про зниклих безвісті майже нічого не відомо. А їх, по інформації, яку надав нам Червоний Хрест у травні, 1500 було і військових, і цивільних, які пропали. І досі про них? Ну, і ситуація змінюється, я думаю, досить таки повільно. Угу. Да. Дмитрий, скажіть, де відбувалися зйомки? Як взагалі, чи важко було? Ну, зйомки відбувалися в різних містах. Це Дніпро, Полтава, Харків. Угу. Мар'янка. Мар'янка. Ну, нелегко було, в першу чергу, емоційно, психологічно, бо важка тема, і кожне інтерв'ю треба було пропустити через себе. Через свій емоційний стан. Можливо, були якісь проблеми, хтось чинив перешкоди?
Ну, насправді перешкоди ніхто не чинив, не всі просто дали коментарі, наприклад, не змогли ми дотягнутися до представників СБУ, щоб отримати від них коментарі, але насправді дуже багато коментували представники, наприклад, евакуації 200, психологи, волонтери, тобто ми намагалися, окрім емоцій, яких так багато у фільмі, додавати якусь конкретику коментарі спеціалістів по цій темі. Судмедексперти коментують, тому що тема зниклих безвісті, вона дуже тісно пов'язана з ДНК. Багато кого визначають саме по ДНК. І там це окрема тема, і ті ж мами, ці жінки, які розшукують своїх близьких, вони по-різному ставляться до цих процедур, до цих результатів. Хтось вірить, хтось не вірить. От про все це ми говоримо у фільмі. Скільки часу зайняли ваші зйомки? Ну, зйомки зайняли 5 місяців. В травні ми почали, а 10 жовтня вже була прем'єра в Дніпрі. Тобто це і зйомки, і монтаж? Так. Зайняли. Чи хто взагалі є героями вашого фільму і чи було багато охочих? Так, охочих було більше, ніж ми змогли собі дозволити взяти, тому що люди дивилися і по Фейсбуку нас знаходили інформацію, і, наприклад, були родини, які розшукують своїх дітей, своїх близьких, хотіли потрапити у фільм, і попередньо ми домовилися, що ми до них приїдемо у Полтаву, а потім виникла просто ситуація, коли інформації було вже так багато набрано, так багато було матеріалу, вже почав нас просити наш сценарист, що ви вже зняли матеріал на 3 фільми. І не можна, просто вам буде незручно перед людьми, коли ви візьмете в них інтерв'ю, а взяти фізично ми їх не зможемо. То дуже важко було, десь 2 тижні підбирала слова, як їм відмовити, вибачалася. Ну так життя склалося, що, на жаль, усіх охочих фільм взяти неможливо. І насправді, знаєте, у нас і не так багато історій. Да? 2 мами, які розшукують своїх близьких, кілька полонених, до речі, і бійців, і військові, і цивільні. 2 жінки, які пройшли тортури у полоні. І якось дуже хотілося по максимуму об'єктивно розказати про все це, тому не стояла просто ціль взяти 20 історій. Фільм час 5 хвилин, як на наш погляд, це оптимальний такий хронометраж такого фільму. Так. Ось ви зараз казали про жінок, ваш фільм показує, він не тільки очима чоловіків. Так. Ви зараз говорили, що досить такі жахливі речі, які відбувалися, мали місце на підконтрольній території, чи є якісь докази такі, може, фактичні, матеріальні, чи лише це розповіді тих, хто був там? Не знаю, як на мене, взагалі такі фільми, такі свідчення, це вже докази, які можна покласти в основу якихось звинувачень. До речі, неспроста ми поспілкувалися з судмедекспертами, якраз він говорить про те, що рештки, які вони вивчають, да, намагаючись визначитись там по ДНК та ім'я загиблого, вони говорять, що дуже багато розстрільних, так би мовити, розстрільних трупів, як коли людину вбивають в потили, і коли вона знаходилась на колінах, перебувала під цей час. Тому і їх свідчення, і такі фільми, і свідчення, те, що про що нам розповідають люди, все це вкладається в основу. Врешті-решт, коли ж буде суд над злочинцями, то я думаю, що час пройде, і все це просто буде збиратися докупи. Воно вже збирається, тому це такий внесок. Отакі дуже жахливі речі, не тільки як для ранку, взагалі, як для інформації, яку так треба якось осмислити. Як з емоційним станом? Дмитре, ось ви режисер монтажу. Я пам'ятаю, ви чоловік, ви трохи так спокійніше ставитеся, стриманіше. Але все ж таки така інформація і такі факти, як? Чим не було такого емоційного стану важкого? Ну, якщо до цього можна звикнути, то ми вже трошки звикли, бо це наша не перша робота, вже 5-й фільм. От, до цього ми знімали, був у нас такий цикл «Лицарі неба», 2 фільми, реквіми про загиблих. От, але кожна нова робота – це нові історії, нові емоції. Нелегко. Емоційно дуже нелегко, але хто ж цю роботу повинен робити?
І все ж таки нам легше, ніж тим, з ким ми спілкуємося. Ми завжди про це пам'ятаємо, тому що ті ж люди, які пройшли тортури, пройшли полон, я ж бачу, як наскільки їм важко занурюватись знову в ці спогади. І вони погодилися зануритися. Погодилися, але іноді, от, наприклад, жінка у нас одна була, і я кілька тижнів з нею спілкувалася, і от вона вагалася до останнього. Навіть коли вже прийшла на інтерв'ю, у мене було таке відчуття, якщо я щось не так спитаю, чи якось відреагує, вона просто закриться, вона скаже, я не буду коментувати, і піде. Але якось так склалося, все нормально пройшло, інтерв'ю вона дала. І це такий один із самих сильних, як на мене, емоційних моментів у фільму. Тому що ми завжди перепитуємо глядачів, якщо є можливість. От що на вас що вас вразило, що сподобалося, що не сподобалося. От багато хто каже, так, що... Так, от як сприймає глядач. Сприймає, ну, люди шоковані насправді. Вони знають, що є полонені, вони знають, що люди перебували у полоні, вони знають, що родини розшукують своїх близьких, але коли воно все зібрано докупи з коментарями, якось це, виглядає, да, як така більш-менш повна картина, то багато хто просто не може говорити після фільму. У кожного насправді своя реакція. Хтось навпаки починає відкриватися, не може зупинитися, починає щось теж згадувати. Хтось мовчки уходить, просто не готовий спілкуватися. Кожен по-своєму реагує насправді. Але головне, що люди дивляться, дякують і кажуть, що якомога більше людей повинні подивитися на ці реалії війни, щоб ми не забували, що це відбувається в наш час. Є такі люди, які потребують допомоги, увагу суспільства, держави. Ми не повинні про це забувати. Ваш фільм, чи він допоміг знайти, можливо, когось? Знаєте, нас часто про це запитують. По-перше, дуже мало часу пройшло. 10 жовтня була прем'єра. Хочеться у диво вірити. Хочеться. І всі постійно запитують, і може якась щаслива історія, може хтось повернувся. Ми всім серцем хочемо, щоб хтось повернувся живий, попри все, попри 5 аналізів ДНК, хай це диво станеться. Але я як не намагалася знайти отаку несподівану, такий хеппі-ендом хотілося закінчити таку історію, коли знаєте, вже начебто нема на що сподіватися, а людина повертається. На жаль, дива дуже рідко відбувається. На даний час віримо, чекаємо. Віримо, чекаємось, так, молимося. Скільки міст вже побачили вашу стрічку? 22, тобто Одеса – це 23 місто. Кудись так. Після Одеси? Куди? Ми просто в подорожах вже кілька тижнів. Я думаю, що треба буде трошки перепочити, набратися сил. Повторний показ у нас у Дніпрі, попросили знову його показати. Не всі змогли потрапити на прем'єру. А потім з новими силами, з наступного року будемо планувати і покази, і з фестивалями будемо якось контакти зав'язувати. Може, буде можливість його повезти за кордон. Дмитре, є обмеження за віком вашої стрічки? Так, обмеження 16+. Тобто для старших школярів, я так думаю, і можна, і треба його показувати. А чи буде, можливо, згодом цей фільм йти у кінотеатрах? Я знаю, що з документальними стрічками дуже важко. Він і зараз іде в кінотеатрах, але це так називаємий самокат. На жаль, дистриб'юторські компанії не бачать фінансового зиску прокатувати такі фільми. Тому це ми робимо своїми силами і за допомогою волонтерів, друзів, які нам зголосилися допомогти. Але 23 міста і ще декілька, я так думаю, буде. Так що я вважаю, що для документального кіно це непогана кількість. І маємо надію, що якийсь центральний телевізійний канал. Щоб транслювали по телебаченню, так. Бо головна наша ціль – це щоб максимально більше людей побачило цей фільм. І щоб оте диво сталося. Так. Сьогодні у нас у гостях були автори фільму «Вірю, чекаю, молюся». Це режисерка Катерина Стрельченко та Дмитро Панков, оператор та режисер монтажу. Дякую, що були. Дякую. Ми запрошуємо сьогодні всіх. Сьогодні у нас показ. Це буде в 17:00 бібліотека імені Грушевського. Приходьте. Друзі, обмеження, нагадую, що є обмеження за віком 16+, але якщо батьки зможуть пояснити,
тобто, можливо, і молодше віком можна прийти. Вірочка і Малюся сьогодні у бібліотеці Грушевського. Це ті теми, про які треба говорити, бачити, думати і, можливо, диво все-таки прийде. А ми будемо продовжувати рубрику «Що там у сусіда?». Таке відчуття. Ви впевнені, що ваше життя належить вам? Ви здатні на усвідомлений вибір? Якщо хочете з цим розібратися, тоді... Welcome to рабство! Творчий експеримент, який затіяв керівник хору Бортнянського Іван Богданов разом із однодумцями, розпочинається вже у фоє. Глядачам пропонують взяти участь в інтерактиві під час дійства. Для цього мені потрібен номер вашого мобільного телефону. А як? Що потрібно робити? Ну, я вам не можу сказати, тому що це секрет. Хорошо. 0,93. Я такого не те, що ніколи не робив, я такого взагалі ніколи не бачив, хоча ні на власні очі, ні якби в інтернеті. Хто ми? Лідери! Чого ми прагнемо? Свободи! Коли? Негайно! У хоровій виставі переплелись етнічна афроамериканська музика, театр, перформанс та елементи коучингу від чернігівського психолога Інни Чистенко. Ви маєте самооцінку, але і це не всі ви. Хто ж тоді ви? Ідея в тому, щоб залучити всі системи реагування людини і проаналізувати внутрішнього себе, отого справжнього. Хтось тисне на нас, що хтось на нас впливає, що ми впливаємо на когось, що ми виконуємо якісь дії, які ми не хотіли, що ми не вміємо відмовляти, що ми йдемо за кимось, але не розуміємо навіщо. Це все рабство, добровільне, це ще гірше. Тільки, в принципі, концепція композиції, як такової. Тобто, як глядач буде сприймати простір, які геометрії або в яких м'яких лініях, да, грубо кажучи. От. Зараз я прийшов саме до прямих ліній, саме до прямої композиції. Де розрізані люстри, куб стоїть по центру. Багата кількість людей, вона дає такий ефект мурашника. Що мають відчути ваші глядачі? Ой, я хотів би, щоб вони відчули коліки такі собі. Тобто це те відчуття, коли ти не можеш розуміти, серйозно це чи це жарт. Це експериментальний проєкт, тут всі експериментують, всі імпровізують фактично. Ну, чесно кажучи, є там робота, багато роботи пророблено, але в цілому це імпровізація. Як і в візуальному рішенні, як і в музичному рішенні. Сьогодні в якості драм-супроводу, драм-саунду до перформансу Івана і хора Бортнянського. Його мислення, воно нове, воно сучасне, а оскільки я нерідко буваю за кордоном і дивлюся на які тенденції, да, що відбувається з інтеграцією різних таких жанрів, змішування комбінацій, то я дивлюся, що він в тренді, і мені дуже цікаво з цим мати коннект. Тут є музиканти, є студенти-музиканти, і є професійні музиканти, я і Роман, і є просто батьки нашої студії, любителі. Сьогодні дуже багато нових інструментів, як то для звичайної людини, яка бачила тільки барабани або установку. Сьогодні тут присутні і джембейдер, буки, і бонги, і конго, і там-там, і великий барабан здоровезний, той, який дуже рідко використовується навіть в оркестрах, не кажучи вже, щоб десь загалом хтось його бачив. Це дуже громко, це тяжело. Да, вот для... да, да. А коли слова звучать, я думаю, ну чому ж о таком простому треба говорити так сложно?
понимаете? Надважка задача мені, переді мною стоїть, яку мені дав диригент і режисер. Тобто це психологічна моя особиста драма, те, що буде відбуватися з моєю героїною. Я особлюю собою неприйняття нового боса, так? Тобто я за старий порядок, я жалію його, коли його вбили, але мене звинуватять в тому, що його вбила я, і за це мене будуть катувати. Ми обсуждаємо ці теми, нам вони дуже цікаві і близькі. І ми живемо цими, словами, да, і... а восприятие вот этих образов, ну, немножко сложно для нас. Ми бачили посмішки на їх обличчях, так? Яку б вони не робили гримасу, на їх обличчі була посмішка. Це ж наша культура. Ми повинні усміхатися. Під час вистави глядачам приходили смс-повідомлення, що підсилювали сприйняття дійства на сцені. Перше це було «Я сам собі бос». Вот как раз шло представление, и вот по теме, да, мне пришла смс-ка. Но я их ждала, они как бы дополняли представление и наводят на какие-то размышления. Глубокие такие почуття и думки. Мне кажется, что удалось им зачепить десь там заживе, чтобы задуматься. Дякуємо Чернігову за такий сюжет. Будемо продовжувати. Для тих, хто тільки не увімкнув телевізор, нагадую, що ви дивитесь інформаційну розважальну програму «Ранок Одеса». Ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки та на коментарі під нашою онлайн-трансляцією у Фейсбуці. А в нас настав час реклами. ДІС Первый порт Украины. Крупнейший работодатель Одесского региона приглашает на работу. В связи с вводом новых мощностей в порт ТИС требуются работники. Мы ищем докеров, железнодорожников, электромехаников и других специалистов. ТИС – это официальное трудоустройство, рыночная зарплата, медицинское страхование, комфортные условия труда. Присоединяйтесь к команде лучших. Больше подробностей на сайте tis.ua в разделе «Работа в компании» или по телефонам 0482-300-768, 067-55-66-331, 073-171-55-00. Друзі, будемо продовжувати. В ефірі інформаційна. Знову нагадую, інформаційна розважальна програма «Ранок Одеси». Ми працюємо для вас наживо. Попереду на нас чекають художниці, зустріч з художницями, що створили акварельний календар, де можна на кожній сторінці побачити найзатишніші та наймальовничіші куточки Одеси. Про це ми будемо говорити згодом. Також зустрінемося з нашою колегою Ганною Терзівець, яка навчить нас ще декільком висловам на болгарській, молдавській та гагаузькій мовах. Афіша Одеси свіженька для вас. Ну і, звісно, наш черговий випуск новин від бюро новин «Факти». Я передаю слово своєму колезі Кирилу Кирееву. Кириле. Так, знову вітаю тебе, Тетяно. Кириле, дуже рада тебе знову бачити. Втретє. Як взагалі ти ставишся до от всіляких повірь, знаєш, там всякі такі, ось в цей день можна те робити, а в цей там краще не виходити з дому, якщо сніг випав, то він сьогодні буде, то зима буде тепло. Як ти взагалі ставишся? Ну, Тетяно, я не дуже в це вірю. Не знаю, щось не можу прослідкувати такий зв'язок, що ага. Ти там... Що хочу тобі сказати? Сьогодні святкують такі, як Сойкін день. Отже, і вважається, якщо побачити цю пташку, то це на щастя. Ти коли йшов на роботу, чи не бачив сойки? Розумієш, справа в тому, що я не знаю, хто це така сойка. То може бачив, а може і не бачив.
Ну ось, я знаю, що в тебе ми вітаємо, в тебе народилася дитина, ось таке є повір'я, що якщо 11 грудня у двір прилетіла сойка, значить життя цього чоловічка, що народився, обов'язково буде щасливим. Це якщо дитина народилась 11 грудня? Ні, якщо сьогодні на подвір'я залетить сойка, де нещодавно народилася дитина. Це цікаво. Ось. Залишилось тільки знати, хто така сойка, і якщо там вона залетить, то все буде. Ну, добре. Треба загуглити. Ти зараз нам розкажеш про новини, потім загугли. Ну і чекайте з дружиною, можливо, може якесь хтось. Щастя там летить, а ви не знаєте. Може бути. Ми чекаємо на новини. Дякую, Тетяна. Отже, настав час новин. Об 11 годині у Київському райсуді Одеси продовжиться розгляд справи Максима Литвина. 37-річного чоловіка обвинувачують у жорстокому поводженні з тваринами. На минулому засіданні свідчення давали Валентина Смаровоз та Ірина Дмитрієва. Остання стверджувала, що обвинувачений телефонував їй з погрозами. Фраза звучала так: «Я знаю, де ти живеш, я можу приїхати і розбити тебе голову». Це вже після того, як ви забрали рижого кота? Так. Я повернулася додому в Одесі, перше число. Я не знаю, що хотіла сказати далі, але просто слухати було достатньо неприємно. Я просто виключила телефон, заблокувала вікно. Це перший раз я почув, то звичайно не є добре, якщо це було так. Нагадаємо, Київський районний суд Одеси обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Раніше у Максима Литвина було 4 судимості – за крадіжку, грабіж, зґвалтування та вбивство. За інформацією прокуратури, в разі доведення вини чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. На судовому засіданні будуть присутні наші кореспонденти. Більше подробиць у наступних випусках. Одеса готується до новорічних свят. Про це повідомляє Одеська міська рада. З початку тижня фахівці Одеськмістсвітла проводять ремонт і відновлюють непрацюючі ділянки світлодіодної ілюмінації. На екрані ви бачите, як це відбувається. Головну ялинку Приморського району встановлюють по вулиці Дерибасівській. Вона складається з 300 живих сосен. Її прикрасять світлодіодними гірляндами, сніжинками і кулями. Світлодіодні розтяжки традиційно встановлять через пішохідну частину вулиць Пушкінської та Дерибасівської. Ялинку на Думській площі встановлять напередодні Дня Святого Миколая. По срокам все украшення городське має бути закінчено к 19 декабря, к Дню Святого Миколая. Поэтому предприятие работает очень в сжатые сроки, в основном в ночное время, потому что днем очень много людей, очень много техники. Поэтому, может быть, оно и незаметно, подготовка к празднику, но оно идет, и люди будут довольны теми украшениями, которые будут выполнены. Сьогодні по Одесі та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Туман, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 9-14 метрів на секунду, в день пориви до 15-18 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса 2-4 градуси тепла, по Одеській області 1-6 градусів з позначкою плюс. Температура морської води в районі пляжу Ланжерон 6-7 градусів. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря в день в районі 80%. Схід сонця о 7 годині 29 хвилин, захід о 16.11. На автошляхах області вранці місцями туман. Видимість обмежена 200-500 метрів. І наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск о 13 годині 30 хвилин. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Тетяно. Кирила, дякую тобі. Ти знаєш, вже Новий рік наближається. Скажи, а в тебе вже, знаєш, перед Новим роком з'являється таке святковий настрій. Угу. В тебе вже є таке? Такий різдвяний, да, відчуття. Да. Ну, що тобі можу сказати? Я вже сподіваюся, що він ось-ось з'явиться і десь там на небі виглядає, можливо, сані Санта-Клауса. Десь там будуть і одразу принесуть мені різдвяний настрій. Ти, до речі, не бачив? Сані Санта-Клауса? Так, так.
Ну, я там трошки оленів вже бачив. Оленів. А я, до речі, загуглила, як виглядає сойка. Дуже така красива пташка, подивись, таке в неї красиве, колір дуже красивий. Та я зараз піду загуглю і буду знати вже, бо ти мене зацікавила, Тетяна. Добре, друзі, хто ще хоче дізнатися, хто така сойка, або загуглите, або зустріньте нашого диктора на вулиці, він вам розкаже. Дякую, Кирило, за новини, побачимося. Отже, друзі, будемо продовжувати випуском соцмереж. Бачите, як я замислилася вже про сойку, про різдвяний настрій. Не соцмережі, афіша Одеси в нас свіженька. У галереї InVogue Art відкрилася виставка Оксани Мась «Квантова молитва» та роботи з проєкту 365. Тут величезна кількість насичених кольорів, що відобразили, як речовини змінюють форму. А також арт-дослідження картин Брейгеля – все це зійшлося в одному приміщенні. 6 машинних двигунів були залиті розплавленим склом для виставки «Кластерс 2013», що увійшли в паралельну програму 55-ї Венеціанського бієналі. І алюмінієвий потік, як вода під корю спеку, чистого скла. Ось бачите, яка філософська думка взагалі того, що відбувається. Зараз ми бачимо фотографію, що це таке. Ось саме так, на думку майстра, виглядають відбитки свічок, які виставляються біля підніжжя старовинних ікон. Ось її такі роздуми. Дивно, але згідно з дослідженнями, які провела Оксана Мась, саме так розташовується на картинах Пітера Брейгеля і голови персонажів. Ось така філософська виставка, треба завітати, подивитися і, можливо, винесете щось своє. Тут, до речі, ще можна побачити алюзії на розписні пасхальні яйця. Ось вони. Дякую нашій режисерці, що вона показала. Невеличкий трейлер того, що відбувається, ви побачили. Тепер треба завітати. О 19.00 в оперному театрі на глядача чекає «Наоні Оркестра» – єдиний в Україні професійний оркестр народних інструментів, яким вже 35 років керує лауреат національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка, народний артист України професор Віктор Гуцал. Їхня нова програма, з якою гастролюють містами України та за кордоном, найкращі світові хіти і саундтреки – це мікс світових музичних шедеврів, яких можна впізнати з перших нот. От зараз ми попросимо нашу режисерку трохи звуку нам дати. Ось, ми зараз почули хіт «Адель». Дякую. А також «The Beatles», «Deep Purple», «Абба», «Адель», як я вже казала, «Металіка», «Depeche Mode», «Pink Floyd» і багато інших. Саундтреки з улюблених фільмів «Таксі», «Пірати Карибського моря», «Титанік», «Місія нездійсненна», «Мисливці за привидами» та хіти груп «Океан Ельзі» та «Скрябін». Все це звучить в аранжуванні з особливим шармом завдяки звучанню 40 народних інструментів. Зозуля, теляти, вербениця, рубль, кувиць, тулумбас, бік, береста, козобас. Подібного набору інструментів немає жоден професійний колектив в світі. Треба прийти, подивитися, послухати, як звучать і взагалі, що це за такі дивні назви інструментів. О 19.00 Український музично-драматичний театр імені Василька на декілька годин повернуть вас в останній день літа. Одноіменна вистава – це один день життя головного персонажа Віктора Олексійовича Зілова. Життя, в якому начебто все добре, все, що потрібно людині. Успішна кар'єра – ті, кого називають друзями, кохані, дружина. І є мрія, яка збувається один раз на рік – полювання на качок. Тільки здійсниться ця мрія цього року. Останній день літа. Віктор Зілов проживає, наче останній день життя. Жанр вистави, за словами режисера Івана Уривського, це психологічний трилер. Вистава проходить в максимально наближених до глядача умовах, таких камерних, на маленькій сцені, на епічному майданчику «Сцена 38».
А театр музичної комедії вже готовий показати своєму глядачеві справжня «Ladies Night». В основі п'єси – історія друзів колишніх металургів, які залишилися викинутими на вулицю після закриття заводу. Хлопці беруть в облогу місцеві бари, запиваючи пивом своє дозвілля, невдале життя та домашні проблеми. У їхньому житті все зміниться після побаченої реклами в одній з газет. «Ladies Night» – тільки для жінок, вхід 200 баксів. Так приходить рішення зробити шоу в знайомому барі і отримати можливість заробити хороші гроші. Ніхто з них раніше нічим подібним не займався. Стриптиз бригади металургів в повному складі. Це антрепризна вистава. На сцені зможете побачити акторів наших одеських театрів, Яків Кучеревський та інші заслужені артисти України. А наразі в нас настав час випуску новини. Я передаю слово своїй колезі Ганні Терзівець. Ганно. Це рубрика «Про мови». Я Аня Терзівець. І сьогодні ми будемо вчитися допомагати. Іноді це можна робити і за допомогою слів. Коли ми бачимо когось за роботою, то чому б нам йому не сказати «Бог в допомогу»? Ця традиція прийшла до нас з далеких часів, і сьогодні вона жива. Тому давайте вивчимо це словосполучення. «Бог в допомогу» – це українською мовою. А зараз давайте вивчимо словосполучення «Бог в допомогу» – болгарською мовою. «Бог в помощь». Дуже легко, бачите? Бог в помощ. Бог в помощ – це болгарською мовою, Бог в допомогу. Зараз молдавська мова. Як вона виглядає? Ось так. Доамне ажуте. Доамне ажуте. Доамне ажуте. Дуже легко, так? Запам'ятайте, давайте ще раз. Доамне ажуте. Бог в допомогу. Доамне ажуте. І гагаузька мова зараз – колагеляр. Дуже легко. Сьогодні все дуже легко. Колайгеляр. Колайгеляр – це словосполучення «Бог в допомогу». Давайте будемо повторювати ще раз усе. Отже, українською мовою «Бог в допомогу», болгарською мовою «Бог в помощь». «Бог в помощь». Так? Легко. «Бог в помощь». Молдавською мовою «Доамне ажуте». «Доамне ажуте». «Доамне ажуте». «Доамне ажуте». І наостанок гагаузька мова. «Колай геляр». «Колай геляр». «Колай геляр». Друзі, я була рада нашій зустрічі. Піду комусь скажу «Бог в допомогу». Я впевнена, що це комусь обов'язково допоможе. До нових зустрічей! Поки ми чекаємо на гостей, для вас найкраща українська музика. Хай все буде так, як ти захочеш. Вір і не наврочеш. Ти відчуєш серед ночі мій візит у сні, бачи там. Справдяться всі мої надії, сподівання, мрії. Птахами у ніч злетіли почуття і запах лілій. Ліліями білими ростам в твоїх очах. Лініями тіла залишусь на руках. Все, як я хотіла, ніколи так не любив. Ліліями білими я душу тобі відкрив. Так буде віднині і назавжди. Засинай уважно тихим подихом на вушко. Підійму тебе з подушки і все буде так, як я хотіла. Ти торкнешся тіла, нічну згадку залишила, ніжний запах білих лілій. Ліліями білими розтану в твоїх очах. Лініями тіла залишусь на руках. Все, як ти хотіла, я нікого.
так не любив. Ліліями білими я душу тобі відкрив. Ліліями білими розтану в твоїх очах. Ліліями тіло залишилось на руках. Все, яке хотіла, я нікого так не любив. Ліліями білими душу тобі відкрив. Хотіла я нікого так не любив. Ліліями білими я душу тобі відкрив. Ліліями білими розтану в твоїх очах. Ліліями тіла залишусь на руках. Все, яке хотіла я нікого так не любив. Ліліями білими душу тобі відкрив. Друзі, наближуються новорічні свята, свій подарунок Одеса вже отримала. Пам'ятки нашого міста перетворили на акварельний календар. Як виглядає Одеса під пензлем художника, знають наші гості. У нас у студії Мар'яна Брюханова, художниця, доброго ранку. Доброго. Світлана Михайлевич, художниця, доброго ранку. Доброго та Ігор Готинський, художник, доброго ранку. Ось така в нас компанія сьогодні. Акварельний календар, скільки зайняла часу роботи і в кого з'явилася ідея? Де? Хто ініціатор? Ну, ідея та моя. А вообще она возникла еще в прошлом году, когда мы делали выставку акварели, посвященной Одессе. И в прошлом году был у нас дебют такого арт-проекта календаря на год. Он очень понравился одесситам, и мы решили в этом году его повторить уже как самостоятельный арт-проект. Можно сказать, что это такая выставка акварели, которая будет сопровождать людей, которые его приобретут в течение года. Сколько часу заняла работа, Игорь? Светлана? Чи хто? Ну, тут... Весь год. Почему? Потому что мы пишем Одессу круглогодично. Невзирая на погоду, вот под дождем как раз сейчас работа Светлана написана под дождем. Несмотря на погоду, несмотря ни на что, мы пишем ее круглогодично, и поэтому в календаре будут представлены также работы, которые написаны все практически, соответственно, месяц. Может быть, не месяцу точно в точь, но да, пора мрока. Як ви поділили? Що хто з вас буде малювати? Як от, можливо, дівчата сказали, а ми хочемо літо малювати, і ви так? Ну, у нас були більше обговорення, яка буде заглавна робота на обложці, да, і ми прийшли до мнення, що це має бути щось радісне, сонячне, тому віддали перше Світлані. Світлана, що у нас буде? Да, я хотіла сказати про те, як поділили. Удачно, що нас троє, від кожного автора по 4 роботи. И это именно творческие работы, написанные вот в течение года, и просто сделан отбор лучших работ с таких настроением. То есть это то, что есть в нашем творчестве, присутствует, мы показываем на выставках вот такие художественные работы. А что подобається більше малювати в плані пори року? Які? Що? Каждая пора по-своему прекрасна. Да, приходит время года, и оно вдохновляет. Просто на тем, что меняется свет, а белый, вот, кстати, зима. Очень интересно для художника писать белый, очень интересно, потому что белый в себе содержит все цвета, которые находятся вокруг него. Это сложно и интересно, поэтому... Там очень много нюансов и рефлексов от окружающей обстановки, зданий, деревьев и так далее. Все это, если отражается. И даже серая зима, это серый цвет. Наша это... Одесска, да, такая брудна. В живописи это благородство серых оттенков, это очень красиво всегда. Так, чи ось ми заговорили за колір, чи вистачало кольорів у палитрі, щоб зобразити різноманіття Одеси? Ігор, вам вистачило? Ну, ми завжди іщемо, навіть якщо не вистачає якихось вже готових цвітів, то змішуючи різні цвіти, отримуєш відтінки і іщеш іменно те, що тобі підходить.
Якщо порівняти Одесу з кольором, в неї якийсь один, чи купа, чи декілька, чи скільки? Мар'яна, ви так замислилися одразу? Що Одеса у нас тепла, особливо, якщо ми пишемо архітектуру, от іменно Одеску, то це такі городі, то это скорее тёплые какие-то. Червоные. Ви, наверное, из рукошника, это есть такая ассоциация, может быть. Но приходишь на море, меняется цвет, понимаете? На море... То ви так полюєте за білим кольором, якщо стільки теплих відтінків. А білий, він у нас буде ближче, ось наш одеський, це до теплого такого відтінку, чи він більш холодний? А білий він буде, це зависить від того, яка атмосфера вокруг, яке небо. Він же буде відражати, от як море. Ми ж не завжди приходимо в море і бачимо його чорним. Вот в такую погоду, как стоит эти дни, мы придем на море, мы увидим его там серым, там черным, да. Но вспомните, ну, иногда мы часто видим его и синим. А было даже такое время, что бирюзовым. Я когда написала этюд с камнями, мне, кто-то мне сказал, что у нас в Одессе такого моря не бывает. Ты пишешь море, как какой-нибудь Азии. И потом где-то появилась статья в соцсетях, что появилась то ли водорослиность какая-то, прошлым летом, додала кольор, которая дала этот цвет. Так что... Какие места были обраны для календаря? Вот мы видим, это у нас міський сад. Так. Місця. Ну, це і морські теми у нас, і центр города, і дворики, і базарчики. В общем, такое вот показать Одесу очень, да, многопланово. Это вот парк Шевченко, карусель такая она. Радосна, якщо брати, наприклад, у нас йде зима, то зима в нас якими представлена, вулицями чи місцями? Игорь, говори, там вот эта твоя работа. Ну вот Морозлиевская, ну, вот, как раз, Морозлиевская, да. Недалеко, ну, со стороны памятника Шевченко, вот вид на бывший там Земский банк у нас был, да, и сейчас это культурный центр, и рядом с ним вот дома. Мар'яна ось поруч. Да, да, это процесс работы. Театр оперный, мы уже бачили, да, так, зима, да. Буде зима в нас. И вид из окошка в феврале. Уютне окошко. Чи будуть коти одеські? На... Є вони? Коти у нас где-то мелькають в роботі, да, серед жителів, обитателей міста. Якщо б ви... Вірніше так, і за яким принципом розміщували в календарі ось саме оперний театр, то він буде взимку, наприклад, парк Шевченка, то це буде, я так розумію, якась така тепла погода, було якесь таке? Принцип такий, щоб все-таки робота була написана, скоріше всього, в цьому іменно місяці, в якому вона представлена, і відповідала її состояние погоди. Погоде, природе, но при этом, чтобы в ней было такое очень воодушевляющее, вдохновенное настроение. То есть, чтобы она была красивая, создавала настроение человеку. Оперный я бачу декілька разів. Да, ну здесь мы представили еще наши акварели, да, здесь не все вошли в календарь. Вот. Ну, в общем, отбирали по принципу лучшее с настроением и соответствующее месяцу. Написане в этом году, то есть, да. Саме це був 18-й рік. Щось я вже полинула думками кудись у минулий. Це, звісно, було б забавно випустити календарь 2019 з роботами 19-го года, но машини времени пока не приобрели. Скажи, чому саме акварель? Вона найбільш яскравіше підкреслює ось для календаря. Ну, нас объединяет любовь к акварели. Так сложилось, что мы отдаем предпочтение этой технике, очень много ей пишем. Нас еще объединяет любовь к путешествиям, а для путешественников это очень такая хорошая техника, потому что она легкая, она не пачкается, и ты можешь очень быстро за один сеанс на пленэре в путешествии создать работу. И также и в Одессе мы пишем, мы любим эту технику. Участвую в виставках, фестивалях, поэтому вот мы представляем. То, що... Така вона дуже затишна, мальовнича, прямо хочеться туди потрапити. Здається, що зараз так переступи туди в екран і вже можна кататися на нашому колесі. Якби я вирішила малювати Одесу, з чого мені треба починати? Можливо, якесь є місце, де я можу ось щось найлегше, чи, наприклад, найскладніше. Ну, Игорь, не знаю, что должен, вы скажете? Наверное, человек должен исходить из своих, как бы, впечатлений внутренних, то есть что ему больше нравится.
наверное, нет единого рецепта. Кому-то нравится больше архитектура, кому-то нравится морское побережье. Поэтому каждый должен выбирать. Вы что полюбляете? Если честно, и то, потому что меня впечатляет очень сильно состояние природы. То есть можно найти красоту и в тумане, и в снежном дне, и даже в дожде. А солнечный день просто сверкает, и Одесса так и учится вот, в солнечных лучах. Ось фотографи кажуть, що в така сонячна погода, то не дуже гарні фотографії отримуються. Що говорять художники? Ну, так і є. Смотрите, оттенки цвета, они на пограничных состояниях, они на рассвете красиво, да, красивый свет, красивые уже, когда бывают сумерки, на закате. Днем до часов 12 хороший свет считается у художников тоже. Почему? Потому что потом свет слишком сильный, слишком яркий, слишком слепящий, если мы говорим про солнечный день, не про хмурую погоду. И он просто засвечивает свет, он бывает таким ярким, что тени просто какие-то черными, серыми кажутся, да. То есть мы, как художники, мы и в это время можем увидеть там цвет. Но считается, что такое время, оно позволяет дольше писать, потому что это когда солнце вот через зенит проходит, одинаковый свет держится дольше, чем, конечно, там на рассвете. Допустим, и тени двигаются, да, как бы они там двигаются. Но... А що ще будете дарувати Одесі? Такий гарний календар же ми отримали, щось ви... Я думаю, щось якийсь козир є в рукаві у вас для Одеси. Да, ми хочемо зробити презентацію цього календаря в кінці декабря в мастерской в нашей, в которой мы создаем такое как бы пространство, да, где мы общаемся с другими художниками, с нашими коллегами. И это у нас будет уже второй опыт такого предновогоднего небольшого салона в галерее мастерской 202. И там мы сделаем презентацию календаря, и там будет выставлен тоже как небольшая выставка этюдов одесских художников. Но уже там будет разная тематика на выставке. Тобто розкажу. Не буде якось однією червона нитка якась однієї історії? Так, да, буде путешествие, наверное, тому що у нас, в общем-то, всі колеги такі заядлі путешественники. Ми зараз будемо перериватися на рекламу, потім у нас залишиться ще 2 хвилинки, і я пропоную вам подумати над таким питанням, якби вам, як художникам, які дуже добре знають Одесу, ви її бачили, мабуть, з таких ракурсів, які звичайна людина ну, немає часу, не хоче побачити. Де найкраще подорожувати саме в Одесі, якщо взяти, ось я вийшла з дому, навіть не гуляти, саме мандрувати Одесою. Ви поділитеся думками, які вулички, де можливо поставити мольберт і щось намалювати, архітектуру. Ось разом з Ігорем вийдемо ми і намалюємо. А зараз ми перериваємося на рекламу. ДИС – первый порт Украины. Крупнейший работодатель Одесского региона приглашает на работу. В связи с вводом новых мощностей в порт ДИС требуются работники. Мы ищем докеров, железнодорожников, электромехаников и других специалистов. ДИС – это официальное трудоустройство, рыночная зарплата, медицинское страхование, комфортные условия труда. Присоединяйтесь к команде лучших. Больше подробностей на сайте tis.ua в разделе «Работа в компании» или по телефону 0482-300-768, 067-55-66-331, 073-171-55-00. Дякуєте рекламі, наші гості подумали. Мар'яна, давайте з вас розпочнемо. Хорошо, я оставлю городські сюжети Ігорю. Мандруємо Одесою. А я скажу про жовті камні. Вот знаете, очень характерны наши яркие жовті камни, когда приходишь на море. Все знают эти пляжи, да, которые вдоль от Отрады, да, и вдоль трасы здоровья, вот с этими жовтими камнями. Но опять-таки они желтые, да, в определенное время суток. А вечером уже ближе там, к закату они становятся иногда розовыми, иногда фиолето-розовыми, приобретают массу оттенков. Где-то к низу они могут быть зелеными. И вот на фоне нашего какого-то голубого неба или синего моря. Друзі, робіть собі нотаточки, куди піти. А, Світлана, куди ми мандруємо після каменів? Я очень люблю наш городской сад именно осенью и весной.
и люблю ботанический сад. И вот каждую весну мы ходим в наш ботанический сад, собираемся, идем писать цветущий древовидный пион, например. Угу. Друзі, ми з моря підіймаємося схилами сюди до ботанічного саду Ігоря, і далі ви нас зустрічаєте. Ну, далі по французькому бульвару. Направляємося через Морозлиївську в центр міста. Потрясающе. Я хочу вот что отметить, что вот мои личные впечатления. Иногда ходишь по улицам и не замечаешь какого-то нюанса, какого-то объекта, который можно было бы изобразить, и потом как будто бы какое-то озарение приходит в определенном освещении, ты видишь то, что тебя просто завораживает. Ось так, з Ігорем йдемо Морозлиївською, де там зачаровує. І можна ще раз, ну, ще побачити ваші роботи ось на цій виставці. Да, в нашій 22 декабря ми будемо робити презентацію календаря і предновогодній салон в нашій мастерській 202. Приходіть. Ось так, чекаємо, да. Шукаємо у соцмережах. Ось така вийшла програма. Микайте на завтра. Мої колеги Олег Кореба та Лілія Таманчук чекатимуть на вас. Вони підготували для вас.